всякого своє лихо, і в мене не тихо. Хоч не своє, позичен, а все-таки лихо. На що бачився, те згадую, що давно минуло. Будуть, бо знає колишнє, добре, що заснуло. Хоч і я, той, вже до його, і стежки малої, не осталось, і здається, що ніхто й ногою не ступив там. А згадаєш, то була й дорога з монастиря Мотриного до яру страшного. В яру колись гайдамаки табором стояли, лагодили самопали, рати щось трубали. У яр той сходилися, мов із Христа зняти, батько сину і брат з братом одностайно стати. На ворога лукавого, на лютого ляха, де ж ти дівся в яр глибокий, потоптаний шляху? Чи сам заріс темним лісом, чи то засадили нові хати? Щоб до тебе люди не ходили на пораду, що їм діють з добрими панами, людоїдами лихими, з новими ляхами. Не сховайте над яром, залізняк вип'є, і на Умань позирає, огонду виглядає. Не ховайте, не топчіть святого закона, не зовіте перед преподобним лютого Нерона. Не славтеся церквою святою войною, бо ви й самі не знаєте, що царики коїть, а кричите, що несете і душу, і шкуру. За очі свої, Богу, овеча натура, дурний шию підставляє і не знає за що, та ще й гонду зневажає. Ледаче. Гайдамаки не воїни, розбойники, вори. П'ятно в нашій історії, брешеш людоморе. За святую правду волю розбойник не стане, не рискує закований у ваші кайдани. Народ темний не заріже лукавого сина, не розіб'є живе серце за свою країну. Ви, розбойники, неситі, голодні ворони, по якому правдивому святому закону і землею всім даною, і сердечним людям торгуєте, стрижіться ж, бо лихо вам буде. Тяжке є лихо, дуріть дітей і брата сліпого, дуріть себе, чужих людей, та не дуріть Бога, бо в день радості над вами розпадеться кара і повіє вогонь новий з холодного яру.